Європейський Союз виділить на співпрацю з країнами Асоціації держав Південно-Східної Азії понад 2 мільярди євро. За словами голови Європейської ради Дональда Туска, який узяв участь у саміті АСЕАН на Філіппінах, ЄС також допоможе в боротьбі з екстремістськими угрупованнями. Недавні бої в Мараві на півдні Філіппін ставлять під загрозу безпеку Південно-Східній Азії. Бойовики висловили лояльність угрупованню ІДІЛ. Філіппіни, Малайзія та Індонезія вже організували патрулювання у своїх водних кордонах, щоб запобігти проникненню екстремістів. Терористичні ідеології поширилися по всьому континенту. Ми можемо ліквідувати ці загрози, якщо будемо співпрацювати, ділитися інформацією про підозрюваних і про розвиток подій. Саміт АСЕАН почався на Філіппінах у понеділок. У ньому беруть участь лідери 10 країн-членів, а також держави-партнери по діалогу, зокрема Японія, США, Канада, Китай, Росія і Південна Корея. У вівторок відбулися переговори країн-членів з представниками офіційного Токіо, Пекіна і Сеула. Учасники зустрічі зобов'язалися протидіяти протекціонізму. Також японський прем'єр Сіндзо Абе закликав зняти заборону на імпорт продукції, виробленої на сході Японії. Його запровадили після землетрусу і цунамі 11 березня 2011 року. У межах саміту відбулася й низка двосторонніх зустрічей. На них обговорювали торгівлю, інвестиції, а також важке становище мусульман Рохінджа у М'янмі. АСЕАН включає 10 країн, крім Філіппін. Це Бруней, В'єтнам, Індонезія, Камбоджа, Лаос, а також Малайзія, М'янма, Сінгапур і Таїланд.